Вітаю! Ви продовжуєте свій день із телеканалом «Відкритий». Як завжди, у цій порі – блок новин. Для вас працюють Валерія Майна та вся наша команда. І про головні події середи дивіться просто зараз. Скандали з бюджетом участі. Замість майданчика для вигулу собак – дорога. До 10 років за ґратами у Дніпрі лікар продавав фейкові сертифікати про вакцинацію по 2,5 тисячі гривень. Підготовка до зими. У Дніпрі термомодернізують медзаклади та багатоквартирні будинки. Горщики, макітри, глечики. Раніше Україну називали країною глини, а витвори гончарів користувалися попитом по всьому світові. Як змінилася сьогодні справа наших пращурів? Про це та інше більш детально. Дорога замість майданчика для вигулу собак. Така несподіванка спіткала місцевих, які ще торік голосували в бюджеті участі за облаштування зони для вигулу чотирилапих. Після того, як люди віддали свої голоси, автор проєкту змінив задум і вирішив заасфальтувати дорогу у приватному секторі. Любителі собак розлючені, а сам автор ситуацію не коментує. Подробиці у нашої Анастасії Вільхової. Достатня кількість голосів не гарантує реалізацію проєкту. Місцеві на житломасиві «Західний» більш ніж рік чекали майданчик для вигулу собак, за який віддали голоси в бюджеті участі. Та не судилося. Розгнівані любителі собак жаліються, домашнім улюбленцям ніде гуляти, а облаштована ділянка стала б справжнім порятунком. Більше 20 собак в нашому домі, це точно. І всі жалуються, нам піти нікуди. От я, допустим, з больними ногами. Вот было бы какое-то ограждение, вот я бы спустила собачку, собачка бы побегала, я бы посидела бы. Вот. А так страшно отпустить машины. Люди. Задум про майданчик з'явився в червні 2020 року. Автор проєкту подав заявку до бюджету участі. У документі йшлося про облаштування зони для чотирилапих. Ініціативу підтримали понад пів тисячі дніпрян. Але після того, як проєкт затвердили, автор змінив план дій. В ході реалізації автор звернувся до департаменту благоустрою та інфраструктури, який реалізовує цей проєкт, з пропозицією внести зміни, корективи до цього проєкту і замінити його на асфальт внутріквартальної дороги. Департамент пішов на поступки автору, його пропозиції, його зверненню і, відповідно, реалізував проєкт не так, як передбачалося під час голосування. Замість зони для собак – асфальтована дорога. І начебто все за правилами. 200 тисяч гривень пішли на покриття клаптика вулиці Дагестанська, що знаходиться через декілька кварталів. Та активістів це не влаштовує. Вони вимагають реалізувати саме той проєкт, який вони так жадали. Плануємо, якщо будуть виділені кошти, я сподіваюся, що вони будуть виділені, побудувати здесь майданчик для вигулу собак 10 на 15 огороджений. Початок робіт березень і в квітні місяці ми плануємо його вже ввести в експлуатацію. У міськраді обіцяють, умови програми «Бюджет участі» переглянуть, аби в майбутньому не було подібних форс-мажорів. Анастасія Вільхова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Зацікавилася СБУ. Служба безпеки України заблокувала схему фальсифікації ковід-сертифікатів у Дніпрі. В одній з місцевих амбулаторій викрили лікаря, який щодня виготовляв до 30 липових документів про щеплення. За внесення неправдивої інформації в систему Хелсі він брав з людини 2,5 тисячі гривень. Під час обшуків у нього виявили печатки та штампи різних лікарень, бланки для діагнозів, чорнові записи, що підтверджують протиправну діяльність та 50 тисяч гривень. Відкрито кримінальне провадження. Медику загрожує до 10 років за ґратами. Наразі в рамках кримінального провадження відкрито за статтею 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службової особи Кримінального кодексу України, планується повідомлення про підозру організатора протиправної схеми та вирішується питання щодо обрання йому запобіжного. Після виявлення громадян, персональні дані яких було протиправно внесені в систему eHealth, СБУ ініціюватиме анулювання їхніх свідоцтв про вакцинацію та притягнення їх до відповідальності за протиправні дії. У МОЗ зазначають, індустрія липових ковід-сертифікатів негативно позначається на епідситуації в країні та сприяє росту захворюваності. На Дніпропетровщині за останню добу 1792 нові випадки. Найбільше у Дніпрі, Новомосковську, Кам'янському та Кривому Розі. Минулого дня недуга забрала 60 жителів регіону, проте одужали понад 2 тисячі. В Україні за добу понад 23 тисячі нових захворілих. Крім Дніпропетровщини, в антилідерах –
Харківська, Полтавська, Одеська та Донецька області. Загалом в державі вже вакциновані майже 12 мільйонів українців. З них отримали дві дози – понад 8 мільйонів. Вакцинація в Україні врятувала вже 6 тисяч життів, зазначають у МОЗ. Вакцинація в 11 разів зменшує ризик смертності від дельта-штаму COVID-19. Це результати дослідження Американського центру з контролю та профілактики хвороб. Ряд європейських країн вже підтверджують це дослідження на практиці. Наприклад, Велика Британія, Німеччина, Бельгія із більш ніж 65% повністю вакцинованого населення зараз демонструють у 8-14 разів меншу летальність, ніж під час весняної хвилі, яка була в цих країнах. Яку вакцину обрати, коли імунізуватися та побічні ефекти – це ті питання, які хвилюють людей перед щепленням. Медики наголошують, боятися не варто. Протипоказань практично жодних. Варто утриматися від щеплень лише тим, хто має алергічну реакцію на першу дозу, наприклад, анафілактичний шок. Хронічні хвороби не є протипоказанням до вакцинації. Навпаки, такі люди, якщо не імунізовані, ризикують важче перенести ковід. Погане самопочуття після щеплення. Щеплення теж нормальне явище, кажуть лікарі. Втома, жар, головний біль – типова реакція організму в перші 3 дні після вакцинації. У Дніпрі вакцинуватися від ковід можна у 12 центрах. Вони працюють у будні з 9 до 17, у вихідні – до 14. Наразі на вибір 3 вакцини – Pfizer, CoronaVac та AstraZeneca. Рекомендують робити 2 дози однаковими вакцинами. Але в деяких моментах дозволяється національну технічну групу з імунопрофілактики Міністерства охорони здоров'я, є рекомендації взаємозамінювати вакцини, зроблені на одній технологічній основі. Тобто це, якщо МРНК вакцини Pfizer і Moderna, також AstraZeneca, корейського, індійського чи італійського виробництва. Також можливо взаємозамінювати вакцини векторні і МРНК. Тобто, якщо одна доза зроблена AstraZeneca, можливо зробити другу дозу Pfizer. Зараз змінились немножко сроки ревакцинації. Тобто, першу дозу для вакцини Pfizer ми отримуємо, а вторая ревакцинація, тобто, отримання второї дози, проходить через 21 день. Якщо людина заболіває, уїжджає, значит, мы можем проревакцинировать человека на протяжении 180 дней. По вакцине AstraZeneca ревакцинация рекомендуется через 28 дней. Но опять же, тот промежуток, который человек может обратиться за второй дозой, это 180 дней. И по коронаваку раньше был период 28 дней, сейчас этот период считается с 14 дня по 28 день. Розвіяти стереотипи. На Дніпропетровщині обговорили, як популяризувати ковід-вакцинацію. За круглий стіл сіли медики, громадськість, волонтери та влада. Обмінювалися ідеями і досвідом. Що з того вийшло у наступному сюжеті. Пояснити людям, чому варто це робити. На тему ковіду за круглим столом – медики, волонтери та влада. Головне питання – як позбутися страху щеплення та популяризувати вакцинацію. Ми обміняємося мнениями, хто з чим сталкується, на яких рівнях. Тобто ми розуміємо, що є все одно моменти з возрастами, є багато возражень, з якими все одно приходиться працювати. Може бути, у когось це виходить краще, у когось хуже і для кого там. Да? Тобто якийсь определений алгоритм по ситуації на зараз, коли ми розуміємо, що багато людей боліє. Як популяризувати вакцинацію, говорять на зустрічах у різних регіонах. Учасники не тільки обмінюються ідеями, але й знайомляться з досвідом інших областей. Так, на Полтавщині волонтери організовують на вулицях агітнамети. На Житомирщині вдаються до виїзних онлайн-трансляцій з госпітальних баз. У Запорізькій області планують відкрити пункти щеплення при церквах. Кожен регіон, він дуже відрізняється від іншого, хоча він думає, що він нічого не робить унікального, але кожен регіон по-своєму є дуже унікальним. І оцей досвід з кожного регіону ми поширюємо. І саме це здійснює таку нову поштовх в роботі. Озброївшись мікрофоном, цікавимося у дніпрян, що потрібно, аби заохотити до вакцинації. Щоб заставити людей вакцинуватися, можна їх попитатися уволити з роботи. От такий один спосіб. Предлагати більший спектр різнообразних вакцин. І право вибору, тому що чоловік має сам вибирати. И больше разнообразия, а не только Pfizer, AstraZeneca. У каждого свой внутренний, какая-то мотивация должна быть. И все, то есть по личным убеждениям.
Даже силой не заставят. На Дніпропетровщині вже зробили майже 1 800 000 щеплень від COVID-19. Двома дозами вакцинувалися більш ніж 700 тисяч людей. Щоденно в області працюють понад 30 центрів вакцинації, більш ніж 200 пунктів та 120 мобільних бригад. Дар'я Пшеншар, Іван Вишинов, Опен'юз, телеканал «Відкритий». У той час Сінгапур перестане оплачувати лікування пацієнтів із коронавірусом, які не зробили щеплення за власним бажанням. Про це повідомили в місцевому МОЗ. Це означає, що тепер лікарні самостійно оплачуватимуть рахунки за невакцинованих людей. У відомстві додали, що неімунізовані непропорційно збільшують навантаження на ресурси охорони здоров'я. Рішення набуде чинності з 8 грудня. Однак уряд, як і раніше, повністю покриватиме медичні рахунки пацієнтів, які мають протипоказання до щеплення. А ось у Франції посилили вимоги щодо отримання паспорта вакцинації. Тепер для людей похилого віку паспорт про щеплення буде недійсним без бустерної дози. Нові вимоги до імунізації оголосив президент Еммануель Макрон через сплеск захворюваності в країні. З 15 грудня паспорти вакцинації людей віком від 65 років більше не будуть дійсними, якщо їм не зроблять ревакцинацію. Поки що це єдина вікова група, яка може отримати у Франції додатковий укол, але люди віком від 50 до 64 років також зможуть отримати його на початку грудня. Відкриті для вакцинованих. Деякі країни не стали запроваджувати заборони для туристів з України після виключення нашої держави із зеленого списку, повідомили в МЗС. Українські дипломати за дорученням міністра закордонних справ Дмитра Кулеби працюють із представниками ЄС, щоб не допустити тотального закриття кордонів. Наразі залишаються відкритими для мандрівників з України Австрія, Кіпр, Естонія, Хорватія, Нідерланди, Данія, Чехія та Бельгія. Список країн постійно оновлюються. Детальні умови в'їзду до європейських держав на інтерактивній мапі МЗС. Вода буде якіснішою і перебоїв з подачею не буде. У цьому запевняють на Кайдацькій насосній станції. Там замінили старі електромережі, через які торік правий берег кілька разів залишався без води. Це перший етап реконструкції стратегічного для Дніпра об'єкта. Оновлення станції бачив наш Олександр Тущенко. У грудні 2020-го весь правий берег Дніпра залишився без води. Причина – пошкоджена електромережа станції. Кілька днів Кадацька насосна не могла поставляти воду до домівок городян. І такі ситуації не поодинокі. Бувають якісь земляні роботи, бувають кабелі, у нас муфти дуже багато встановлених, які теж з часом виходять, скажімо так, підпитують влагу і починають стріляти кабель. На сьогодні всі кабелі електропостачання, а це 2,5 кілометра, замінили на більш надійні, додали ще й резервні. Це має забезпечити безперебійне живлення станції за будь-яких обставин. Більшість техніки на станції ще з радянських часів. Про енергоефективність та швидке очищення води не йшлося. Фільтри 1912 року, фільтри 1948 року. Отут ми зараз дивимося фільтри 61-го року, фільтри 1968 року. Тут, в принципі, прикидуєте, скільки ще треба попрацювати, щоб вийти, як кажуть, вже. То тут розділено поетапно, щоб ми не стояли. Тут вже встановили насоси, які дозволяють заощаджувати 40% електроенергії. Зараз станція працює не наповну, але цього достатньо, щоб забезпечити водою жителів правобережжя Дніпра. Та реконструкція не вирішить головної проблеми – якість питної води. На сьогоднішній день при виході з насосної станції, насосно-фільтрувальної станції, проби води у нас відповідають всім нормам. Як тільки вода потрапляє в сіті, происходит так называемое вторичное загрязнение. Поскольку трубы уложены достаточно давно, они имеют уже на себе какие-то определенные, то есть, если можно так выразиться, оброслости, и действительно происходит вторичное загрязнение. На вирішення цієї проблеми потрібні мільярди гривень та не один рік ремонтних робіт. Водоводи прокладали ще за радянських часів та нерідко під будинками. Зараз це ускладнює доступ до них ремонтних бригад. Однак у майбутньому знайдуть спосіб їх замінити, обіцяють посадовці. До трубопроводів руки дійдуть після реконструкції станції. Кайдацька насосно-фільтрувальна станція надає щодоби 256 тисяч кубометрів води. Олександр Тушенко, Олександр Вернигоров, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».
У Софіївці вперше за 60 років приводять до ладу стадіон дитячої юнацько-спортивної школи. На місці старої спортзони з'являться сучасне футбольне поле, гумові бігові доріжки та баскетбольний майданчик. Місцеві спортсмени не можуть натішитися, вже скоро прийматимуть своїх суперників вдома. Нещодавно стадіон Софіївської дитячо-юнацької спортивної школи був у горбах, заростях та без воріт, розповідають футболісти. Тож їхня давня мрія – бігати рівним полем. Були горби, було зарощі вже все. Ворот уже рік-два тому назад не було ні ворот, нічого. Було все зарощі, горби, ніяк не було грати. Зараз це просто... Я не знаю, про таке не мечтав. Передусім підрядники взялися за футбольне поле. За проєктом воно буде 105 на 68 метрів. Поле вже застелили штучною травою. Далі встановлять на полі новенькі ворота. З'являться і криті трибуни на 360 місць, майданчик для баскетболу. Прокладуть тротуарні доріжки та облаштують парковку. На даному етапі будівництва ми провели монтаж штучного газону, починаємо робити розмітку даного футбольного поля. Будуть також добудовувати другий поверх даного здання, яке вже ми почали строїти. На другому поверсі буде тренажерний зал, буде табло, буде освіщення, 4 стовба. Там буде тренажерна зала та перевдягальна для спортсменів. Поряд з великим полем з'являться бігові доріжки. Їх облаштують наливним гумовим покриттям. Буде й міні-футбольне поле. Спорт – це здоров'я, сила, гарний настрій. Це те, що об'єднує дітей та дорослих. Так, на Дніпропетровщині ми проводимо зміни в спортивній інфраструктурі, щоб діти і дорослі мали можливість займатися спортом на великих стадіонах, спортивних майданчиках. На оновлення Софіївський стадіон сподівався 60 років. Місцеві вже ніяк не дочекаються завершення реконструкції. А спортсмени додають, скоро до них на змагання приїжджатимуть з усієї України. Цей стадіон являвся центральною ареною нашого району, і всі заходи районні проходили саме на цьому стадіоні, і прийшов час, що він вже потребував реконструкції, оновлення, і ми всі чекали цього моменту. Лада Донець, Open News, телеканал відкритий. Підготовка до зими. У Дніпрі термомодернізують медзаклади та багатоквартирні будинки. У міськраді кажуть, зробити свій будинок енергоощадним може кожен. Проєкти містян реалізують за програмами співфінансування та бюджету участі. Як зробити свою оселю енергоефективною та заощадити кошти на опалення – дивіться далі. В амбулаторії по вулиці Антоновича в розпалі ремонт. Нині працюють на другому та третьому поверхах. Вже замінили вікна та встановили радіатори. За 6 місяців ми повністю відремонтували, обновили відділення медичної реабілітації для хворих з нерви і опорно-двигательної патології. Далі ми замінили частично кришу. Ми повністю поміняли отоплення на втором і третім етажах, зробили входну, першу частину входної зони. Тепло та затишно тепер у двох амбулаторіях на вулиці Велика Діївська, 111. Масштабний ремонт тут вперше за 40 років, кажуть у медзакладі. На другому поверсі вже замінили вікна та утеплили стіни будівлі. Набагато комфортніше і тепліше для пацієнтів. Літом кондиціонер в нас працює, це теж багато значить. Комфортно, чисто, уютно, світло. Стають теплішими і багатоквартирні будинки Дніпра. Дніпрянка Тетяна Петрик – авторка двох проєктів-переможців за програмою «Бюджет участі». Завдяки цим ініціативам у будинку на вулиці 20-річчя Перемоги 6 вже замінили вікна. У мене була активна проробка з жителями, я збирала два зібрання, я об'ясняла, що це, з чим це. І що для цього потрібно. Так як в нашій домі має дуже багато проблем, люди вже прийшли в цей критичний пік, коли вони готові і щось робити.
На реалізацію цих проєктів з міського бюджету виділили майже 400 тисяч гривень. Цьогоріч за програмою бюджет участі у місті реалізують 18 проєктів, пов'язаних з оновленням житлових будинків. Чотири проєкти – це будинки комунального обслуговування, два з них ми з вами тут знаходимось, ще два за адресою інженерна 9, це масив «Квартал» на Тополі, на Шевченківському районі. Там зроблена заміна електромереж та мереж водопостачання. Це теж демонструє енергоефективні заходи. І 14 проєктів у нас, які подані від ОСББ. Всі 14 проєктів, вони теж більш-менш стосуються саме енергоефективних заходів, бо це ремонти у під'їздах, заміни вікон, трупи електропостачання, труб водопостачання, електромереж та інших заходів, які зараз допомагають мешканцям зменшити витрати на будівлю. Для тих, хто не переміг у бюджеті участі, у місті діє програма співфінансування для ОСББ. За нею мешканці будинків сплачують чверть вартості ремонтних робіт. Решта – 75% з міського бюджету. У 2021-му за програмою співфінансування відремонтовано майже 80 будинків. Марія Требошенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Заробляли до 3 мільйонів щомісяця. У Кривому Розі затримали організаторку та ще 8 співучасників наркоугруповання. Зловмисники розповсюджували метадон, роблячи закладки. Розповсюджували по всьому місту. Під час обшуків слідчі вилучили понад 2 кілограми наркотиків. Пакували синтетичні речовини, наркозбувачі у повітряні кульки. За наркобізнес зловмисникам загрожує до 12 років тюрми. Вартість однієї такої закладки коливалася від 250 до 300 гривень, і щомісяця вони мали змогу заробляти до 3 мільйонів гривень. За результатами проведення заходів поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України організаторку та четверо її довірених осіб. Крім того, вилучили понад 2 кілограми метадону, вартість якого за цінами чорного ринку сягає 2,5 мільйонів гривень. В Україні закінчується пільговий період для розмитнення євроблях. На тих, хто не встиг або не захотів це робити, чекають великі штрафи, можлива навіть конфіскація авто. Власників авто почнуть штрафувати з 11 листопада. Оформити автівку зі знижкою за червневим законом 2021-го дозволялось протягом 180 днів. Завтра пільговий період фінішує. Нерозмитненим євробляхерам залишається або вивезти авто за кордон, або заплатити штраф до 170 тисяч гривень. Або ж не платити нічого, та тоді автівку конфіскують. Натомість ватовців ще є час до 8 лютого. За оцінкою експертів, зараз в Україні більш ніж 250 тисяч нерозмитнених авто на єврономерах. Вазони, керамічні ванни та елементи декору – все це можна виготовити у гончарній майстерні у Дніпрі. Для цього використовують безліч технік. Усе залежить від складності та форми виробу. А головне – спробувати себе гончарем може кожен. Таємницями справи наших пращурів у наступному сюжеті поділиться наша Вікторія Вахрушина. Дніпрянин Сергій заправляє власною майстернею кераміки вже майже 30 років. За цей час, каже, вона стала творчим простором для всіх бажаючих доторкнутися до гончарного мистецтва. Та згадує, як зародилася любов до глини і творчості. Коли мені в 20 років до рук потрапила справжня гончарна глина, я в неї закохався і почав робити гончарне коло. Зробив його з батьком за 3 дні і почав ліпити. От вже 29 років не можу зупинитися. Та все ж Сергій зазначає, гончарство – це цікава, але не легка робота. Сьогодні покаже, як виготовляти звичайну глибоку миску. Все починається з глини. Спочатку її треба гарно підготувати, пром'яти, щоб вона була пластична, однорідна. Для виробів гончар використовує виключно глину з донецьких родовищ. Вироби з такого матеріалу, каже, довше служать у побуті. Треба пам'ятати, що вироби вони зменшуються у розмірі на 10%, коли висихають. Тому треба робити трошки більше
ніж ми хочемо отримати в результаті. Щоб зробити миску, майстер на гончарному колі вологими руками потроху формує глину у потрібну форму. Для роботи – гончарний ніж, звичайна мотузка, вода та губка. Всередині форму вирівнює ножем. Потім мотузкою рівно від'єднує творіння від гончарного кола. Аби виготовити таку тарілку, треба багато часу та терпіння. Після створення форми вона має сохнути як мінімум півтора тижня. Після цього її треба випалювати в печі добу при температурі 1080 градусів. Після цього глазурування, повторне випалювання. І на виході маємо ось таку красу. Аби глиняний виріб був унікальний, можна нанести на нього візерунки спеціальними фарбами, потім підсушити та випалити в печі. А можна просто покрити виріб звичайною кольоровою глазур'ю. З технікою оформлення гончарних виробів нас знайомить 20-річна Оксана, яка працює гончаром у майстерні уже більше року. В своє время я познайомилася з Сергієм, тому що дуже-дуже хотіла ліпити. Спочатку я займалася ручною ліпкою. А в дальнішому я вже перейшла на ліпку на гончарному кругу. Дівчина зазначає, важливо пам'ятати, якщо ви вкриваєте виріб глазур'ю, після малювати візерунки не можна. Якщо роботу не протереть, то, скоріше всього, перед обжигом глазур сама відпаде, або вже після обжигу, коли вона розплавиться, вона просто не з'єднеться з нашою роботою і відпаде теж. На гончарному колі можна виготовити вазони, керамічні ванни та навіть елементи декору. Однак для цього треба опанувати безліч технік. Все залежить від складності та форми виробу. Та головне, каже митець, ці вазони і посуд слугуватимуть вам довго. Ми знаємо приклади, коли випалені статуетки знаходять у печерах, де вони непогано збереглись, їм 32 тисячі років. Спробувати себе в ролі гончара та поринути в ремесло наших пращурів може кожен. Ба більше, з кожним роком це ремесло набирає все більше популярності серед молоді та дітей. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Це всі новини на цю годину. Ще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. А з вами були Валерія Майна та вся команда новин відкритого. Залишайтесь з нами та будьте щасливі тут і зараз.